колись в Острозі був великий сад. У тамтешніх оранжереях росли пальми, тропічні рослини. Їх облаштував старий пан Яблоновський для коханої туркені Фатіми. Він дарував вишукані сукні та коштовності, пригощав незвичайними фруктами і замовляв смачні страви. Задовільняв будь-які її примхи. Однак вродлива пані покохала слугу і втекла з ним до Угорщини. Сердитий Яблоновський вхопив смолоскипа та кинувся в її помешкання. Через хвилину дім і оранжерея зайнялися полум'ям. Сильний вітер, що вирував пізньої ночі, вмить розніс вогонь містом. Жителі спали і нічого не чули. Невдовзі зайнялися будівлі навколо дзвіниці. Високо під куполом за трагедією мовчки спостерігав тисячапудовий дзвін. Велетень, що завжди оберігав місто від лиха. Зазвичай він радісно сповіщав про народження громадян, сумував за померлими, попереджав городян про ворогів. У свята дзвін підспівував людям та кликав до храму на поклоніння. Нині тихо ридав, бо не сповістив острожан про страшне горе. Дзвонар спав. Від вогню розколювалися стіни дзвіниці. Не витримали підгорілі балки ваги велетня. Дзвін з великої висоти впав і глибоко занурився під землю. Але на цьому історія острозького дзвону не закінчилася. Він служить місту і надалі. Як і колись попереджає про небезпеку, наближення голоду, війни, епідемій. Якщо ви прикладете вухо до землі на Замковій горі, коли наближається лихо, то обов'язково почуєте могутній гул або передзвін. Старожили згадують, що востаннє чули його голос напередодні Другої світової війни.